стендап – это очень модный жанр, особенно среди девушек. Недавно моя лучшая подруга занялась стендапом. Согласитесь, у каждой девушки есть подруга, ну прям конченая, да? Именно с этих слов началось ее выступление. Вы представляете, какая она смелая? А у нас в женском квартале не в первый и, уверена, не в последний раз. Невероятная и очень смешная Валерия Мандзюк. Ваши аплодисменты. Катя Нікітіна, та сама подружка. Всім добрий вечір. Я із Закарпаття, але не дивлячись на це, я недавно зробила експеримент і зрозуміла, що я можу говорити не лише по-закарпатськи. Я можу і на русском, можу українською літературною мовою. Якщо серед вас є люди, кому було б набагато зручніше чути стендап зрозумілою мовою, поаплодуйте, будь ласка. Супер, супер. Дуже добре, що ми це вияснили з самого початку. Шкода, що мені плівать взагалі. Я і так буду говорити. Не треба притворятися, що ви мене не розумієте. І не кривтеся, до авокадо ви привикли якось. І зо мною справитися. І дивіться, я поняла для себе, що я не просто так завжди говорю по-закарпатськи. Я гну свою лінію. Я ще не поняла до кінця, в чому ця лінія полягає, але дуже уверено її гну. І таких принципіальних людей в Києві дуже немного. То я і пару таксістів на ЖД вокзалі. Там, знаєте, ці мужчини, які питають на вході «таксі, таксі, дівушка, таксі». От ці мужчини принципіально отрицають Uber, я принципіально отрицаю понятні мови. Єдине, що буде дуже неприкольно, якщо я вас буду зустрічати на ЖД вокзалі і казати «стендап, стендап, дівушка, стендап». Як вас звати, чим ви займаєтеся? В мене є новина для вас. Я недавно, в перший раз, літала на відпочинок. І тут ключове слово «літала», бо ну, для мене життя поділилася на «до» і «послі». Це була моя мрія. І я не хвалюся, що я відвідала 3 країни. Це взагалі не важливо. Я 6 разів була в самоліті. І слава Богу, що не в бізнес-класі, бо я би з людьми не здоровалася. Мене тепер люди, коли питають, Лєра, що нового, як діла? Я така, ой, ті перельоти. Живу в самоліотах. Мама питає, донечко, коли додому приїдеш? Кажу, коли в селі аеропорт построять, то де і буду. І я розумію, що про це лише ліниві коміки не говорили, але я пам'ятаю момент, коли при посадці всі почали аплодувати, я так спантеличилася, я думаю, ну це мене поздоровляють. Клубі еліти. Але збоку сиділа жінка, яка сказала, що всі люди аплодують пілоту, що він посадив самоліт. І я думаю, така, а як мало бути? Були ще якісь варіанти? Коли ми летіли назад, я теж аплодувала. Ну, щоб бачили, що опитний пасажирчик летить. Не в перший раз в самоліті сижу. І збоку сиділа інша жінка, яка сказала, що взагалі-то аплодувати пілоту – то правила дурного тону. Це рагульство. Я думаю, ти хто? Ти Фреймут на мінімалках. Ти що мені говориш? В смислі, чоловік посадив самоліт, а перед тим його підняв. А потім його посадив, нами навіть не дьоргнуло, коли ми приземлилися. А я, коли їм хліб із джемом, у мене вуха грязні. Я взагалі та людина, хто має всім завжди аплодірувати. Таксісту, який припаркувався. Ну, я та людина, мені хлопці дають включений мікрофон. Я кожен раз, коли карточку розраховуюся, трошки в магію вірю. Я рахую, треба аплодувати. Треба. Не. Я ще подумала, що не аплодувати пілоту можна лише в тому випадку, якщо ти круче, ніж пілот.
Якщо ти мужчина, який може розрізати людське сердечко, щось там полагодити, зашити, і людина знову буде жити, ти крутий. Можеш не аплодувати. Якщо ти мужчина, який теж може підняти самоліт, потім його посадити, можеш не аплодувати. Якщо ти мужик, який може вакцинуватися і не виставити фотку у Фейсбук, ти Бог, не треба. А всі другі, будь ласка, аплодуйте, пілоту буде дуже приємно. І заодно поаплодуйте, будь ласка, люди, хто хоча б раз в житті закохувалися. Супер. А поаплодуйте, хто зараз закохані. Яка романтична хвиля в залі. От про вас і будемо говорити. Є кілька питань до вас, до закоханих людей. Ви помічали за собою, що вас, закоханих, завжди видно в масі. Ви виділяєтеся. Ви завжди трошки ліпше одягнені. Ви більше посміхаєтеся, у вас ширші плечі. Ви миєтеся кожен день. І мені, як людині, яка ні раз не влюблялася, дуже цікаві всі етапи закоханості. Мені так цікаво, що ви відчуваєте, коли у вас перші метелики в животі. Пам'ятаєте момент, коли ви вперше тримали кохану людину за руку? Коли вперше сходитеся жити разом? Коли знайомите цю людину з батьками? Всі етапи цікаві. Потім, не знаю, перший шлюб, перша ізмена, перші мислі про суїцид. Всі ці етапи, така вау, що люди чувствують? От ви пара в нас, правильно? Як давно ви разом? Як? 6 років. Ви на якому етапі зараз? Ви вже живете разом, певне, правда? Супер. А ви вже думали про майбутнє? Радилися, може, хто кого кине? Ні? Будете імпровізувати. Дивіться, я знаю, поки що не відчуваю, я знаю, що любов – це саме прекрасне відчуття, яке дано людям. Але найбільше страждань у випадку невдачі теж із-за любові. По статистиці любов убила більше людей, ніж теракти, прикиньте? І я, чесно, я не боюся влюбитися, я боюся влюбитися не в того. Не хочу відносин для досвіду, не хочу чути цю фразу «А, тобто ще 1000 таких буде». 1000? То за скільки часу? Ви про що? Я так не хочу. Я хочу один раз і на все життя. І, чесно, я дуже хочу. І це дуже романтично, але у випадку невдачі це дуже сумно. Для мене найкращий приклад – це мої батьки і моя мама. Я її фанатка. Моя мама – фантастична жінка, я нею восхищаюся. Як мінімум за те, що вона народила 8 дітей, я наймолодша з них. Спасибі. Як максимум за те, що вона спала з моїм татом, а ви би його бачили. Там любов. 100%. Мама – прекрасна жінка. Навіть у свої 68 вона така симпатична. А тато, от уявіть собі мужчину, який храпить, даже коли не спить. І він її перша і єдина любов. І це дуже круто, але справа в тому, що він пішов із сім'ї, і мамі було дуже сумно. Мама сердилася. І як недавно виявилося, вона сердилася не за те, що він пішов, а за те, що він її з собою не взяв. Мама, вона вірила, що він вернеться. Вона дуже довго його чекала і надіялася. Знаєте, як ми поняли, що мама перестала чекати тата? Пройшло 18 років, і вона продала самогонний апарат. І ми такі, ну все, мамино серце вільно. Я якось їхала в поїзді, зі мною їхала мама з дитиною, і мама прагнула показати, яка вона мама, а хлопчик прагнув облизати все, що бачить в купе. І в якийсь момент мама переходить до виховання і каже малому, якщо не будеш слухатися, я віддам тебе тьоті. І показує на мене. І я думаю,
Подождите. Хтось хоч раз в такій ситуації подумав за тьотю? Ми йдемо далі, малий не слухається. Мама хоче його покормити, а він не хоче їсти. Він уже облизав все, що бачив у купе. І мама переходить до наступного етапу виховання і каже, якщо не будеш слухатися, віддам твій бутерброд тьоті. І показує на мене. Ми йдемо далі, малий не слухається, я сижу, чекаю свій бутерброд. Бо я сиділа тихо. Я сиділа і думала, а яка я буду мама? Давайте будемо чесні. Яке виховання я можу передати? Нас, молодших дітей, виховували старші брати. І все моє виховання полягає в тому, що коли ми не слухалися, нас били. Коли ми щось ламали або розбивали, нас били. У ті святкові дні, коли нас не били, ми билися між собою. А я рахую, що це дуже погано. Дітей бити не можна. Своїх. Але, знаєте, можливо, то я зараз так говорю. То я зараз така крута, доки не влюбилася. А закохаюся і народжувати захочу, і виховувати, і все приблизне. Можливо, коли ми з вами зустрінемося в наступний раз, так і буде. А наразі в мене все. Дякую. Ваші облиці! Стендап Повікеса!